НБУ оцінили капітал українських банків. Національний банк України, НБУ, констатує, що банківська система не потребує докапіталізації. Про це заявила заступник голови НБУ Катерина Рожкова, передають українські новини. Якщо подивитися на банківську систему з точки капіталізації, то на сьогодні ми можемо говорити, що банківська система досить докапіталізована. Ті банки, що потребують докапіталізації за результатами діагностики, яка проводилася в 2015-2016 роках, плани виконують, сказала вона. За її даними, за результатами діагностики банки були докапіталізовані майже на 300 мільярдів гривень. В основному це були внески в капітал. Значну частку становлять внески в капітал держбанків. Разом з тим Рожкова пояснила, що капіталізація потрібна для відновлення кредитування економіки. Тільки докапіталізовані і стійкі банки можуть нарощувати кредитування. Також потрібна достатня ресурсна база і ліквідність банківської системи, адекватні відсоткові ставки, захищені права кредиторів, надійний контроль ризиків, врегулювання проблеми непрацюючих кредитів, додала вона. Нагадаємо, що НБУ допускає перегляд графіка докапіталізації банків. Крім того, у 2018 році Нацбанк вводить щорічну діагностику найбільших банків, в яких сконцентровані 95 активів системи. За матеріалами сайту news.gr.com.